Я тебе забув. Слава Україні! Героям слава! Ну, давайте тоді до складів команд. За ЗТК вони грають традиційно синьо-білих кольорах. Зіграють сьогодні у воротах. Хто там у воротах? Ух ти, не Харченко. Не Харченко, щось дивне, якщо чесно. Не побачив, як хто там на воротах сьогодні грає. Давайте тоді по списку. Будуть грати за ЗТК сьогодні Станіслав Харченко, Богдан Верховецький, Андрій Мазур, Олександр Горовенко, Денис Нестеров, Сергій Дмитренко, Максим Гуркін та Сергій Дудай. За Тутор сьогодні зіграють у воротах Богдан Коваленко. Захищати його будуть Владислав Петрук, Олександр Дзима, Роман Лук'яненко, Дмитро Абрамов, Олександр Школенко та Максим Новосілецький. Склад без змін у Тутора, тільки єдине, що я помітив, ну, мене не було два тижні, помітив, що з'явився у воротах Коваленко Богдан. Головний арбітр сьогодні Максим Ясиненко та Артем Ясиненко. На камері з вами Євген Лавренов, генеральний спонсор турніру. Файна форма. Файна форма, ваша форма, ваш характер. Дякую всім, хто залишається на трансляції. Будемо дивитись цей матч. Чи видається він по потужності такий самий, як два минулих? Побачимо. Якщо брати статистику Ліги А, ЗТК йде на третьому місці з 10 очками, а Тутор у нас займає передостаннє 11 місце з 6 очками, тому ця гра по факту нічого не вирішує для обох команд. Ой, щось я не туди глянув. 19 очок у ЗТК. Єдине, що вони можуть поборотися з Атлантом за друге місце. Подивимось, у Тутора 6 очок. Так, на 11 місці. Тут все правильно сказав. Да, Стань, голос. У нас Роман Мінця, а він Роман Мінця. Нестеров. Розберот, Верховецький, на Дударя не проходить передача, перехоплення там Лук'яненко, там Петрук. Хто ж там на воротах стоїть сьогодні за ЗТК? Шостий номер, Горовенко, Олександр. Дмитренко, Дудар, Верховецький. Нестеров. Петрук роз'їжджає ненадовго. Верховець. Ні, Дудар це був, перепрошую, 10 номер. Лук'яненко м'яч приймає. Верховецький проти нього. Лук'яненко залишається з м'ячем. Передача. Ні. Дзима. Не дуже акцентований удар зараз вийшов у 9 номера. Перехоплення. Дудар забарився. Трошки перехоплення вже від 7-го номера. Школенко. Дзима. Так, треба хоч трошки підказати зараз Дзимі було, тому що позаду вже було два гравці, атакували його, забрали м'яч. На одній лінії втрьох. Нестеров, перехоплення до Петрука, м'яч не доходить. Дудар, Школенко проти нього, той через назад, Верховецький. Нестеров. В один дотик зараз грає Дмитренко, не вийшло, залишається через назад. Горовенко. Помиляється Горовенко. Лук'яненко. Ні, не забуває зараз. П'ятий номер. Олександр вже отримує на горіхи. Дудар. Помиляється Сергій. М'яч в нього забирають. Знову ж таки м'яч залишається для ЗТК. Дмитренко.
Дмитренко Сергій, Нішколенко перший на м'ячі, Горовенко. Нестеров. На Дударя віддавав ту передачу, пустів ворота, забуває Школенко. І тайм-аут для ЗТК. Ну, що з Дударь там з цим, господи. Що ви, блядь? З Дмитренко Сергієм щось завелись там обидва. Той не забуває, той забуває, той не забуває. Ну, таке щось. Горвенко м'якесенько зараз віддає на Нестерова. Далі Дмитренко. Ні. Надто сильно. Петрук. Переходить знову м'яч, виходить за майже поля. П'яненко, Ядзима поруч. Петрук. І перехоплення від Дмитренка, не точно, тут уже Харченко відбувається знову. Дмитренко залишається з м'ячем, Нестеров пробуває по воротах, перерує цей м'яч Коваленко. І збивають, збиває Абрамов зараз свого візаві. Небезпечний зараз постріл буде для воріт. Тутора, подивимось, чи зможе скористатися зараз гравці ЗТК цією можливості. Придивляються арбітри ВАР на руку в штрафному майданчику. Ну, п'яненко тут була, але вона була притиснута, вона йшла в корпус, як на мене. Подскажи, я могу.
І все ж таки арбітри вирішили, що це буде аут, кутовий. Я перепрошую, сьогодні що у нас якісь камені в сторону коментаторства. Судді від мене були за декілька десятків метрів і дивились ВАР. Як вони могли це почути? Ну, типу, що відбувається сьогодні? Якщо вам щось не подобається, ну, будь ласка, закрийте трансляцію і не дивіться. Ну, або вимикайте звук і дивіться без звуку. Я коментую і даю емоції в першу чергу, і на мій погляд. Там рука була, на погляд арбітрів, як ми бачимо, руки не було. Горовенко. Залишається з м'ячем Гуркін. Зупинили зараз затикання. Нестеров залишається з м'ячем. Харченко не досягає своєї мети, не досягає до м'яча. Окіянко проходить двох гравців команди ЗТК, але Нестеров все ж таки вибиває м'яч за межі поля. 1-0 у нас, нагадаю, на рахунку. 11,5 хвилин до кінця першого тайму, що у нас грати. Нестеров прокидає собі м'яч. Коваленко буде перший, корпусом прикриває. Все добре для команди Тутор. Коментатор повинен давати емоції, Вадим. І повинен висказувати свою точку зору. Я не хочу бути тією людиною, тим коментатором, хто просто називає прізвища гравців і нічого не коментує взагалі. А який сенс тоді від мене тут на камері? Поясніть мені, будь ласка. Я не дуже розумію, в чому претензія, те, що я тут сам собі сиджу і сам собі висказую свою думку. Пусті, забиває Дзима. І рахунок стає 2-0 на користь команди Тутор. Фу, блядь. Ну, два м'ячі, вони дуже-дуже схожі. Що Школенко, що Дзима забувають зі своєї половини поля, забувають пусті ворота. Горовенко сьогодні не на коні. Виходить з воріт занадто сильно і отримує м'ячі вже за шиворот. Ну, як і сказав на початку гри, цей матч ні для кого нічого не вирішує, тільки різниця забитих пропущених. Школенко. Давай назад. Ну, мені просто здається таке відчуття, що я власноруч став за камери, підбіг до арбітрів і сказав, що там все, там у Лук'яненко була рука 100%. Ну, от, треба ставити пенальті і все. А у арбітрів що, немає своєї думки? Чи що? Чи арбітри мене почули, чи поставили в тому випадку пенальті? Чи, ну, я просто не можу зрозуміти суть претензії в мій бік. Знову Школенко. Горовенко знову. Десь був там, аби не на воротах. Ну, хочеться Олександру пограти сьогодні.
Лук'яненко знову в центрі поля. Команда Тутор з м'ячем. Ну, тут Горовенко на місці. Не встигає Абрамов до нього. Мазур помиляється, перехоплення. Школенко забарився трошки, сьомий номер. Розгортається все ж таки. Треба вставати. Верховецький залишається з м'ячем. Третій номер команди ЗТК. Простріл від нього. Петрок блокує. Дудар. Постріл від нього. Коваленко якось так не дуже охайно відбувається м'яч. Горовенко знову виходить з воріт. Дудар. Пробуває Сергій, знову Коваленко, знову ворота пусті. Дудар тут відіграє в захисті. Ну і Абрамов. М'яч вибуває. Школенко м'яч підбирає. Віддає Абрамов. Повз ворот. Це кутовий для команди Тутор. Не помітив я, чи вдарився там м'яч когось гравців ЗТК. Школенко. Через назад Петрук. Лук'яненко виборює цей м'яч не до кінця. Верховецький. Ну ось так просто. І перехоплення вдається. Дмитренко, ну поспішив тут зараз Сергію. І м'яч втратив для своєї команди. Верховецький поборовся, його повернув. 7 хвилин до кінця першого тайму. 2-0 для команди Тутор. Поки що вони попереду. Так, треба брати тайм-аут, вирішує Школенко, тому що... Тайм-аут, чого не? Це тайм-аут. Трошки відпочити треба команді Тутор. Задихали. Це помітно було по Школенко. Не спішіть, пожалуйста. Не спіши, ми вийдемо. Я його хотів дати. Давай Ну що, повертаємось. 7 хвилин залишається першому таймі у нас грати сьогодні. Це команд Верховецький, мені здається, там руки поклав на Школенка, прям підпригнув, тому що Школенко на декілька голів вище свого візаві. Дмитренко, Дудар. Пробиває Нестеров повз ворот. Ну, не буде поспішати зараз Коваленко, нема куди. Команда попереду. На що це все робити? Над зиму м'яч не проходить. Ворота вже став Станіслав Харченко. Я ну не знаю. Коли Стас стає на ворота з самого початку, за така так. Так не пропускають. Привіт, Юр, дуже приємно тебе бачити. Завтра також буду, або сьогодні, якщо граєте. Буду радий бачити на полі. Стосовно Рімєєва, навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Ну, тут бережно тут треба. Нестеров м'яч, гарно, Дудар. Дмитренко повз ворота Сергію. Два варіанти, або, можливо... Або, можливо, захищає батьківщину, або, можливо, просто роздругались. Ну, як варіант, може пропустити цей. Ну, Рімєєв як організатор команди
Ой-ой-ой-ой, ну Дмитренко тут сфолив. Сфолив зніс зараз коленка, вибачається. Не спеціально. Або поругалися, або, можливо, дійсно пішов захищати нашу батьківщину. Не знаю. Після матчу обов'язково Дмитренка спитаю. Самому аж цікаво стало, Юр, дякую. Дмитренко на Нестерова одразу запалює свічку. Прекрасно, Дударь, треба забувати Сергію. Ну що ж таке, не вдається йому. О, заводиться потрошки зараз команда Тутор, Школенко, Петро, Лук'яненко і Коваленко тут. Дмитренко знову пробуває, рікошет. 4 хвилини до кінця. 2-0 на рахунок. Поки що затикав, виглядає не дуже. Дмитренко пробуває знову. І це легкий рікошет. Забиває Сергій. І рахунок для ЗТК. Вже відкрито 2-1. Нас доганяють потроху. Виходи за руку! Дмитренко, Нестеров, є Дударь, отримує передачу Сергій, через назад, знову Дмитренко, Верховецький, Дмитренко. Підтискають потрошки команда Тутор своїх візаві, щоб якось, ну, от якось так зробити. Харченко. Спокійно, Верховецько один, ніхто його не піджимає. Нестеров на Дмитренка. Зовсім один Сергій. Нестеров повз ворот. Харченко необачливо вийшов з воріт, але поборовся. Ну, вийшло в нього це зробити, тому що там ворота зовсім пусті були, і Дзима міг забивати. Дударь, прекрасно, побачив, Нестеров. Ні, там нікого не було, Дударь не побіг далі в боротьбу. Дмитренко знищується в центр, пробуває. Коваленко знову на місці. Верховецький, кудись туди. Туди, далеко. Дзима. Школенко. Лук'яненко. Знову Дзима. Просто наотмашь сюди. Тут Абрамов зовсім один, але до нього м'яч не доходить. Верховецький. Дотик. Нестеров приймає цей м'яч. Ні, тут Дзима відіграє. Хвилина 30 до кінця залишається. На Горвенка передача повз ворота. Харченко. Верховецький. Спокійна, дуже спокійна гра по темпу. Нікуди не поспішають команди. Нестеров забиває свій м'яч і рахунок 2-2. Лук'яненко пробуває по воротах, не влучає в рамку.
Горовенко. 28 секунд до кінця. Горовенко зміщується в центр. Може на запалі зараз це третій зможуть оформити. Верховецький повз ворота. Все зараз поміняє. А, вибачайте, щось я так слідкую за футболом, що забув і рахунок змінити. Да, 2-2 у нас, якщо що. Зараз 3 секунди до кінця, я поміняю і свисток першого тайму. Да, 2-2. Все, поки відпочиваємо, декілька хвилин і повернемось до другого тайму. Наступних команд поки що я не бачу, хто там у нас буде. Я не можу тебе, а ви вдвоєм там ставити. Значить, смотри, я на головом взяв. Я согласен за тебе. І що? Ти дай. Ну, я ось. Тебе вже буде подсадка. Бери. Тебе вторая система стала. Ладно, я не буду. Пацару ноль. Играй. Вот к тебе подошел, ты решил, что он твой. Так он возле меня стоит. Давай вдвоем будем, блядь, стоять. Так давай не вдвоем к тебе подойдут, ты твои будешь держать. Чего? Я не что, не понимаешь? Кто? Они вдвоем будут. Это мой группе, просто разумеется. Давай, стань. Вперед играй, блядь. Ладно, все. Я заебался, я не хочу. Кроме тебя никто не будет. Слушай, ты на поле, посмотри вокруг себя. Маленький жесть. Как вы, какой же ругаемся. Ты что, один здесь или что? Сань. Там. Продовжуємо другий тайм. Артур! Зима. Ох, Горовенко так дожав його, на щастя, що голкіпер зміг взяти м'яч ворота. Паркор, передача сюди. Горовенко направо, Дудар. В центр там нікого немає, Гуркін не поспішає. Треба повертатись зараз до Дударю. Тут Петрук, на жаль, не зміг. Цей м'яч був здатний, занадто далеко від себе відкинув. Дудар. М'яч приймає в центрі поля. Горовенко. Гуркін. От Гуркін, мені здається, трошки з залишком цього сезону трошки підвидався. Можливо, вік, можливо, що? Можливо, якесь ускочення зазнав 10-й номер команди ЗТК, тому що на початку, я думаю, всі помітили, що Гуркін – це, ну, достатньо таке серйозне посилення для команди ЗТК. Ось наприкінці сезону його не дуже видно. Дмитренко. Гурки. Дмитренко знову. Дудар. Сергій проходить по правому флангу. Далі Гуркін. Провалюється 10-й номер Максима і ні.
повз ворота пробувається шанс був для команди ЗТК вийти вперед в сьогоднішньому матчі вперше за ці 23 хвилини, що вони вже грають. Петрук залишається з м'ячем. Петрук в падінні вже віддавав цю передачу. Не вийшло, ніякого фолу не було. Дудар м'якесенько на Дмитренка. Сергію знову Дудар. Треба забивати. Сірий там буде, ліві. Дзима. Центр Лук'яненко. М'якесенько Петрук. Жорстко проти Верховецького. Але все в рамках плавер. Дудар. Ну, затримав. Затримав його Школенко. П'ятірочку відбив і заробив свою жовту карту. Коленко жовту отримав. Небезпечний буде постріл зараз для гравців Тутору. Там і Дмитренко, і Нестеренко вже тут, як зазвичай. Дмитренко пропускає. Нестеров! Забивай свій м'яч. І виходять вперед зараз гравці з АТК. 16 хвилин ще у нас відігравати в цьому матчі. Ну, в м'яч там зіграв Школенко. Треба бути більш обачливим, тому що вже жовта картка в нього є. Дмитренко пробуває по воротах. Не точно блокує там цей м'яч. А тут нікого немає. Зробився за така контратака для команди Тутор. Ні. Також блокується. Дзима. Неточний постріл. Петрук занадто високо. І не туди взагалі. О, бачу Стельмах, бачу Стіму. Наступна гра. Що, цікаво, чи порадує мене Стельмах своїм збором? Як звичайно, чи зможе Лунін зібрати склад хоча б на ці дві останні гри, що у нас залишились? Дзима. Отримає Дзима жовту картку і... Нестеров і Дзима зараз. Ну, Нестеров, я думаю, те, що щось сказав, не дуже приємно. Дзима, те, що там сфолив на Нестерові. Ось так заробили вони по гірчичнику. Перехоплення від Петрука. Дзима. Ну, Дзима начебто спокійний, а в моменті якось вибухає дев'ятий номер команди Тутор і заробляє на свої горіхи жовту картку, як і в, ну, в позаминулому точно матчі, я пам'ятаю, тому що я коментував, от на минулих вихідних мене не було, трошки прихворів, як той тур пройшов по емоціям, тут підказати вам не зможу. Петрук залишається з м'ячем, 13,5 хвилин у нас ще грати в другому таймі. Яненко. Ні. Не дістає. Займається. Це відкладений фол для кого? А ні, ні, ні. Ні, це відкладений фол зараз був для когось з команд. Ага, для ЗТК. Перепрошую, для ЗТК був відкладений. Верховецький. Нестеров. Дмитренко. Школенко, перехоплення від нього. На Петрука одразу, занадто сильно. Нестеров. Школенко вчасно виходить зараз на оборону. І у нас тайм-аут для команди Тутор. Використовують вони свій перший тайм-аут і єдиний тайм-аут для, за другий тайм. Так от яка різниця, хоч 40 хвилин стоїть. Ага, а друга все, побачив я другу команду, буде, скоріш за всього, Стельмах грати з Дестрач.
Да потому что серенький ты стоишь. На какой стоишь? Ебать, ты стоишь. Ну туда, ты сюда, ну туда, ты сюда. Поїхали. Саня, ближче. Ну да, тут дуже прошу, хто дивиться футбол. Ну, тут більша кількість гравців, хто грає на турнірі. Сьогодні дуже багато дітлахів у нас на полі, на другому полі тренуються ще. До початку турніру там вже покоління зростаючих футболістів. У нас росте. Хто зна, може колись... В майбутньому я вже 50-річний чоловік буду коментувати когось там з того поля. Когось там ось зараз, наприклад, того хлопчика, котрого зараз вдягає матуся. Ну це було б прикольно, якщо чесно. Розіграли там аут гравці команди Тутору, ні до чого він не привів, перепрошую. Знову аут, але на цей раз аут для команди ЗТК. Верховецький сам набирає хід, третій номер команди ЗТК, в центр на Дмитренка, ще далі Нестеров. Нестеров, Верховецький. Занадто швидко набрав цю швидкість, ось така тавтологія, і вже забіг ворота, але забіг ворота без м'яча. За спиною м'яч опинився. Школен. Помилка від нього, м'яч врізається в Верховецького, тут Шкаленко виправляється, м'яч вибуває за межі поля. Дмитренко, перепрошую, це Дудар Дмитренко, не точно передачу віддає, залишається м'яч команди Тутор, помилка від Зими, Нестеров. Виправляє ситуацію Школенко. Ну, багато от зараз таких ось помилок, міні-помилок, котрі проводять до не дуже гарних потім результатів. Верховецький м'яч приймає, забарився трошки третій номер. Дмитренко, Петрик проти нього, Лук'яненко вже. Дмитренко підводиться і м'яч залишає для своєї команди. Верховецький. Пробуває плотно так зараз Нестеров. Петру блокує. Ось поки що, якщо так спостерігати команду Стельмах, не бачу я навіть Буніна, Сашка. Якось тренуються тільки польові гравці, може під'їде в саме кінець. Ну, ось і Лунін перевдягався. Горовенко. Ну, хто ж буде забувати сьогодні чи ні? Ні. Школенко все ж таки м'яч на Лук'яненко віддає. Контратака для Тутора. Горовенко м'яч вибиває. Залишається з м'ячем. Відворіт, так. Та й у Стельмаха бачу сьогодні збір більш-менш нормальний. Гарна передача зараз на Горовенка. Залишається він з м'ячем ненадовго. На нашому сміру. Мазур. Пробуває зараз Нестеров і Горовенко там. Горовенко підправляє цей м'яч. 4-2. А, 9-й все ж таки забуває, так? Все, мене підправили арбітри. Все ж таки
забиває Нестеров знову. Горовенко вказав, що опа, ось так і достатньо швидко вже і Петрук не відпускає своїх візаві. 4-3. Гуркін через назад, Харченко. Мазур забарився трошки м'яч. Вибиває. Школенко. Ні. Повз ворота, сьомий номер. 8 хвилин у нас ще до кінця матчу цього відігравати. 4-3 на користь ЗТК. Вони поки що тримають свою перевагу, але ж Тутор. Ще Дудар буде пробувати бити по воротах. Сергію, постріл від нього потрапляє в когось з гравців. Не в когось, а в Гуркіна м'яч потрапляє в руки і м'яч переходить у володіння команді Тутор. Чи надовго? Ненадовго. Зима. Забарився трошки. Дев'ятий номер. Треба йому дуже обачливо діяти. Жовта картка в нього вже є. Гуркін через назад грає. Харченко. Зима. Ах, не вдається. Мазур. Бережно. Через назад. Горовенко. Ні. Треба грати, свистку не було, м'яч залишився у команди Тутор, лише прогавить цей момент, Горвенко, ні, не наздожене. Зима, помиляється Горвенко, на м'ячі перший Абрамов пролітає повз, але далі Горвенко, Дудар, ну забити, Сергій вже хоч якось. Не виходить Дударя. Щось зробити там на вістрі атаці. В будь-якому разі, якщо вам щось не подобається, ви знаєте, де мене шукати. Субота, неділя, я постійно тут. Прийдіть та скажіть мені, будь ласка, це в обличчя. Якщо вам щось не подобається, я прийму, зроблю роботу над помилками і ми будемо далі коментувати. Так, спілкування в чаті не дуже. Скільки я вже почув непотрібних слів і не дуже приємних слів в свій бік, щось ніхто жодного разу не підійшов і не сказав мені тут чогось на полі, що щось неправильно сказав, чи з чимось хтось там не згоден. Всі тільки посміхаються, тому я не розумію, до чого тут всі емоції. Та, ну, я в плані маю на увазі негативні емоції в мій бік, якщо вони тільки в чаті. Гуркін тим часом з м'ячем заснув 10 номер, але віддає пас через назад. Верховецький. М'якесенько на Дмитренка. Ні. Ну, не зафіксував Коваленко цей м'яч. Школенко. Помилка від нього. Верховецький. М'якесенько Дудар. Верховецький повз ворота. Петрук. Перехоплення від Ударя. Здорово зараз грає Верховецький. По краєшку видає тут на Дмитренка. Сергію Нестеров.
Школенко, ну там гра була м'яч, потім вже ногу. Це кутовий для команди ЗТК. Це пенальті. Хорош, хорош. Отримав Дударь по ногах за 3,5 хвилини до кінця. Ну що, дадуть йому пробити? Чи все ж таки... Хорош, Серий. Нестеров. Нарисував, блін, нормально. Це тоді питання в цілому знято. Ну, для мене це була як претензія, що я тут давлю на суддів, але судді від мене були за декілька метрів. Нестеров пробуває, забуває ще один м'яч. Я моєї ваги, скажімо так, якщо набрати фізичної взагалі на коментаторів або на організаторів турніру немає. Ну це не точно. Нестеров, до речі, оформлює 4 вже м'ячі в сьогоднішній грі. 5-3 у нас рахунок. Верховецький м'яч забирає. 2,5 хвилини. Ну, тут, як я казав і кажу майже кожен матч, Тутору або не вистачає голкіпера, коли його немає, в даному випадку Коваленко на місці, і багато м'ячів він відбиває в свої ворота. І не вистачає трошки гравців, як на мене. Як на мене, хоча б ще 3-4 гравця. Ну, сьогодні Лаврєнтєва немає, не бачу в складі Тутору. Дзима не точно. Зазвичай там 2 заміни сидить у команди Тутор. Зараз всього 1, Абрамов. І все. Ну, хоча б ще 3, хоча б до повноцінної четвірки. Я думаю, Тутору гораздо було б легше. Нестеров, простріл від нього, Школенко рятує свою команду. Ну, можна це зробити. Хвилина до кінця. Я думаю, в цьому матчі вже все вирішено. Все вирішено. 40 секунд до кінця. Лук'яненко, можливо, хто ще один м'яч заб'є. Можливо, зараз це буде Тутор. Подивимось, Петро поки що з м'ячем зміщується в центр. Верховецький проти нього. Дальній постріл повз ворот. Харченко. Дмитренко все ж таки м'яч для своєї команди забирає. Верховецький одразу на Дмитренка. Петрук вчасно повертається до своїх воріт і м'яч вибиває. Нестеров, Дмитренко, 10 секунд. Верховецький, Дмитренко, Горовенко, Олександр, що буде діяти? Дмитренко, ну... Все, це буде останній постріл зараз для команди ЗТК, і це прямий. Час вже вийшов, подивимось, чи Дмитренко зможе. Це прямий постріл, подивимось. Повз ворота, закінчили, 5-3.